Єрмак, чим більше ми воруємо, тим ближче наша победа. Денис Царук, Зеленський – це Моїсей навпаки. Да. Я президент цієї країни? Конечно. Я ж не лох. Моїсей, який вивів вільних людей з обіцяної землі і за недовго привів їх в пустелю, перетворивши в рабів. За великим рахунком, з 2019 року ми говоримо, що в системі державного управління України на рівні президента країни, Офісу президента країни, Верховної Ради, уряду, а значить всіх міністерств і відомств країни, відбувається експеримент, за який громадяни проголосували. Віталій Портников, якщо ти не займатимеш беззастережну моральну позицію засудження того гидкого стану, в якому знаходиться твій народ, ти ніколи його не врятуєш. Якщо ви голосуєте за певну модель управління, причому свідомо голосуєте, знаючи, як це буде виглядати, то ви несете за цю модель управління і за її розбалансування, якщо хочете, не меншу відповідальність, ніж особи, яким ви делегували повноваження по керівництву власної держави. Лютого 2022 року зелена депутатка Ольга Василенко-Смаглюк писала: «Будь ласка, люди, залишайтеся вдома. Це зараз найбезпечніше місце. Війська РФ гатять лише по інфраструктурних об'єктах. Цивільне населення не є їхньою ціллю». Володимир Омелян. Вони все ще сподіваються на кліпове мислення, що сьогодні в нас одна проблема, ми не реагуємо, а завтра інша проблема. Забуваємо про попередню. Але воно більше не працює, бо стільки емоцій негативних щодо нинішньої влади, як з боку звичайних людей, які в тому числі й голосували за них, так і з боку бізнесу, культурних діячів, медіа, я ще не зустрічав ніколи. Я добре пам'ятаю часи Кучми, я добре пам'ятаю часи Януковича, але таку ненависть я бачу вперше. Твітерянин єнот Брудер Грім. Зате на зомбомарафоні суцільна любов. Олена Зеленська пообіцяла почистити карася з Дніпра. Каже, це буде знак, що Україна перемогла. Я вдячний усім, хто допомагає. Дякую нашій команді, офісу передусім. Художник Брейгель старший. Картина «Хмельницькі прокурори йдуть на роботу». Вікторія Сюмар коментує. До історії про пенсії з інвалідністю прокурорів додам лише, що в проєкті бюджету на наступний рік найбільше збільшення зарплатні планувалися, так, саме прокурора. Збільшення за статтею на їхню заробітну платню мало складати плюс 2 мільярди 744 мільйони гривень. Моя колега по фракції Ніна Южаніна збила це підвищення своєю правкою до проєкту бюджету, і на тлі початку скандалу з хмельницькими інвалідами бюджетний комітет її правку підтримав. Але, кажуть, це не кінець історії, бо на наступне засідання комітету мав прийти сам генпрокурор Костін для обґрунтування, чому прокурори без підвищення зарплатні не виживуть. Тепер самого Костіна звільнили. Історія більше, ніж показова. Без скандалу це збільшення майже гарантовано б сталося. Норма, якою прокурорам мали підвищити зарплату, була скасована, прийняли відповідну поправку, і це була єдина поправка, яку прийняли до бюджету. Але норма, яка збільшує фінансування самої прокуратури, була не скасована. Що це означає? Це означає, що в разі прийняття бюджету, а лишилося друге читання, там спеціальна процедура є, ця норма вже залишилася в бюджеті, значить вона, скоріше за все, там і залишиться. Якщо прокуратура вирішить платити ці кошти прокурорам, називаючи це не зарплатою, а преміями, то вони зможуть це робити. А в мене питання, а хто тоді винний? Громадяни України, ви голосували за Венедіктову? Ні. За Костіна? Ні. Ви голосували за Зеленського? А він провалив свою роботу по боротьбі з корупцією і по забезпеченню законності в державі. І де відповідальність? Нуль. Нам приносять план перемоги. Та нам треба почати з плану перемоги над корупцією. Бо без цієї перемоги не буде ніякої іншої перемоги. Це очевидно кожній людині. Но президенту ні. Він нам не приносить такого плану. А люди, які мали б це зробити, їх просто міняють, як такі шкарпетки. І все. Забруднилися. Вже зовсім іде неприємний такий запах. Ну, поміняємо на іншу, яких теж ніхто не буде знати. Міністр оборони Нідерландів попередив, що саме корупція стоїть на шляху України в НАТО. Україні потрібно буде подолати корупцію, щоб приєднатися до НАТО. Про це заявив міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс. За словами Брекельманса, наразі серед лідерів країн-членів Альянсу
немає одностайної думки щодо відповіді на заклик президента Зеленського надати країні запрошення для вступу. Звертаю увагу, що розгул корупції під час війни викликає сумніви у доцільності прийняття України до НАТО, так і до ЄС. Багато в чому через це основна частина західної допомоги надходить до України не грошима, а зброєю та боєприпасами. Денис Царук. Середньостатистичний рязанський Ваня навіть поки не відчув, що його країна веде війну. Він може їздити по світу, валюта тримається, робота є, бухло є, продукти є, на вулицях не хапають. В той час наше суспільство і економіка підходять до межі виживання. Редакція «Пруфт». Де рашисти беруть піхоту? Де рашисти беруть БК? Де рашисти взяли стільки впевненості? Ці та інші питання мають одну відповідь. Влада Московії живе війною і всіма способами допомагає. А Зеленський демотивує, бреше, зраджує, проюбує навмисно, постійно. А по факту ми маємо ситуацію повного хаосу і бедламу, де Зеленський париться тільки за якісь свої харизматичні виступи, які мають йому продовжувати рейтинги і аплодисменти. Ніякої стратегії нема, управління нема, постійне бажання всіх намахати і кучка отаких, знаєте, злодійкуватих аферистів навколо нього, типу всіх цих Арахамій, Подоляков, які постійно ляпають язиком таке, що, в принципі, в будь-якому суспільстві, де хоч трошки люди звикли, щоб люди відповідали за свої слова, це дуже давно закінчилося відставкою чимось таким. Твіттерянка Пандемоніум. Дуже хотілося би зеленим брехунам переписати історію, але не виходить. Почекайте, вони ще вдруге тікати будуть, може, навіть цієї зими. Сподіваюсь, що от ці прізвища Подоляк, Арахамія, Єрмак, там Даша Зарівна і от ця шушваль, вони мають у українців стати ім'ям, знаєте, таким такого найчорнішого мему, як там стали, знаєте, діячі там якогось там раннього Януковича, щоб це, знаєте, було як лайка чи як насмішка. Зеленський збирає РНБО щодо МСЕК інвалідів, вимагає реакції правоохоронців. Гроссмейстер Бендера. Коли рашисти вдерлися в Харківську область і виявилося, що фортифікацій немає, як і 9 мільярдів гривень, потрачених на них, то Янилук так грізно тупав ножкою і обіцяв розібратися. І що? Відповідального за ці фортифікації призначили пізніше заступником міністра оборони. Хочу нагадати, що Зеленський оформив для свого папаші довічну стипендію за липові досягнення в освіті. Здавалось би, що ж може піти не так? Чому ж є якась недовіра? Чому у людей зневіра? Чому люди не довіряють? Ну, чому? Здавалось би, дивно ж, правда? Валерій, про запас. Минулого року ви ще обурювалися та ржали з шикарного весілля скромних прокурора і ДБРівки за участю їхніх елітних колег. А то просто була невеличка радість для цих обездолених інвалідів. Люді, ви звірі. Твіттерянка Джулія. За всіма цими МСЕКами, багажниками з тоннами готівки, прокурорами з десятками державних квартир, все вже забули з ті 190 мільйонів гривень, які ДСНС пролюбили на оповіщення, що так і не запрацювало. Просто кожен день хтось краде мільйонами, і нічого не можна зробити. Твіттерянин Святослав. Всі вже звикли, ніхто нічого зробити їм не може. Вони натомість, користуючись своїм положенням, пухнуть від безкарності. Як сказав один мій знайомий держслужбовець, потрібно красти все, що встигнеш. Нам і так кінець, тому всі й крадуть. Хто скільки відірве, стільки й матиме в кінці. Вони намагаються, вибачайте, доїти тих бідних людей, які вже так скоро не буде що доїти, і не помічають там, де можна трошки буде зажати пояси. Ну, оце, ну, питання якби виживання країни. От. Чомусь от таких дуже багато з державного бюджету бере грошей державник собі, як премії, зарплати, ну, можна було б врізати, ну, треба мати совість. Ну, це вже, ну, реально, це не морально, а натомість, що ми бачимо, що влада бігає, намагається останнє здерти з того бідного українця, якому взагалі зараз скоро не буде за що вижити. Ну, навіть це всі сплачуться, що донати впали в рази. Навряд чи з такими людьми, які зараз знаходяться при владі, у нас є шанси на переможне закінчення цієї війни, але у нас є шанси
домогтися того, щоб ця війна не була програна. Ну, а далі, я сподіваюся, питанням перемоги вже будуть займатися інші люди, тому що Володимир Олександрович Зеленський цієї перемоги ніколи не хотів. Намагався до неї, так би мовити, примазатись, ну, але в силу своєї власної вбогості і природи своєї, звичайно, він це не стягнув і не стягне. Ну, а його оточення, це ж, знаєте, класична історія, покажи мені своє оточення, я скажу, хто ти. Ну, власне, коли ти дивишся на Рахамію, Подоляка, Єрмака і Ко, мені здається, все стає зрозуміло.